Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Годували недоїдками, мордували та нав'язували руський мір. Як мешканці сіл Михайлівка та Миролюбівка на Херсонщині жили в окупації. У теплі та з Wi-Fi у Дніпрі облаштовують укриття у школах. Войовничий сарказм і праведний глум. У Дніпрі експонується виставка «Герц 18++». Про це та інше більш детально. Попри катування і полон, місцеві жителі сказали «ні» Херсонській Народній Республіці. Так званий референдум у Михайлівці проходив, як і в інших населених пунктах тимчасово окупованої Херсонщини під прицілом російського автомата. Проте позиція людей була незмінна. Михайлівка – це Україна, тож після піврічної окупації вони разом з українськими військовими підняли український прапор на центральній площі. Всупереч моральним та фізичним знущанням зберегли силу духу та Україну в серці і мешканці Миролюбівки. Їм було нелегко, але вони допомагали ЗСУ наближати звільнення села. Про моторошні історії життя поряд з ворогом та віру, що допомагала все витримати. Далі в нашому сюжеті. Після піврічної окупації на центральній площі Михайлівки знов замайорів синьо-жовтий прапор. Військовим 60-ї окремої піхотної бригади, яка звільняла населений пункт, допомагали його підняти місцеві жителі. Може вище, вище. Ану, давай. Во! Слава Україні! Українські захисники зустрічі зворушені. Кажуть, синьо-жовтий стяг до повернення ЗСУ місцеві пильнували як зіницю ока. Гордість, во-первых, і радість в очах у людей, коли бачиш, що вони смотрять, ждуть тебе, і півгода вони тебе чекали, і флаг був где-то извлечений з підвалу, тобто люди його берегли спеціально для цього дня. Поряд з монументом і місцевий житель пан Володимир. Чоловік 3 місяці провів у катівні, яку росіяни влаштували у школі у сусідній Біляєвці. Ми вже розповідали, що там у нелюдських умовах рашисти тримали полонених українців і щодня їх мордували. Пан Володимир згадує, у маленькій кімнаті було 11 людей. Окупанти годували українців недоїдками. Хлопців били, то уколи якось давали, що вони там кидали, а потім помер. І забрати не хотіли, каже, пусть з вами їжджуть. Раз у сутки давали юшки, там позвертаю, що самі не діли. А пан Василь згадує, як проходив так званий референдум за ХНР. Колаборанти приходили разом з російськими військовими. Люди змушені були голосувати під прицілом. Але місцеві, каже чоловік, все одно знайшли спосіб обдурити ворога. Ходили 2 жінки і ходив їхній вояка. Ходив з автоматом і до кожного двору підходили. Там за ХНР або проти. Усі проголосували проти. Тихенько раз поставив, щоб не бачили, 4 цього сложив, я ще кинув і вони пішли далі. Михайлівку звільнили на початку жовтня, але й досі на околицях села вздовж доріг розтрощена ворожа техніка та тіла російських солдат з намотаними георгіївськими стрічками. Такий вигляд має російське «Ми своїх не бросаємо». Під час наступу так виходило, що ми займали позиції їх, де вони лежали. Мої військовослужбовці їх закапували, тому що неможливо сидіти. А своїх вони кидають, і поранених кидають, і мертвих кидають, і вони ніколи за своїми не приходять. Ворога з Михайлівки вигнали, але він все одно намагається залякати людей і трощить все, до чого може дістати. Вже після звільнення окупанти понівечили ракетами адмінбудівлю в центрі та місцеву школу. Знищено та потрощено і чимала будівель і в Миролюбівці. Щоб витіснити звідси ворога, ЗСУ знадобилося 3 дні. Попри небезпеку та загрозу для життя, їм активно допомагали місцеві. Зокрема, пан Анатолій передавав військовим інформацію про окупантів. Не припинив це робити, навіть коли ледь не загинув. І кожен день кошмар тут був. Тільки гатять наші і біжать сюди по вулиці, знімають. Не знімають, а бігають, шукають коректировщика. Тут рація працює, тут ще щось. І таке продовжувалось майже постійно. Допрос був і обиск. Шукали рацію. Жінка стояла, плакала тут, ридала. Благодаря їй, мабуть, я залишився живий разом з нею.
Люди розповідають, окупанти не затримувались у них надовго. Росіяни, буряти, ДНРівці. Ротації були чи не кожні кілька тижнів. Улюбленою справою було мародерство. Награбоване вивозили Уралами, а подекуди намагалися продати добро місцевим, сусідам тих, кого грабували. Це сусідка, хлопці, здайтеся, що ви сюди прийшли? А він каже, ми бачимо, що ми сюди прийшли, у вас землі, техніка, що це, і ніхто нікого не вбиває. А я вам кажу, що ти ділиш? Він каже, у мене вдома дві дівчинки, і плаче. Це не то, що там, це ж не надумаєш. Ми ж кажемо, а він каже, а мені проще, щоб мене звідси застрілили. Чим я здамся, тому що моєї сім'ї. Військові поступово звільняють населені пункти Херсонщини. Миролюбівка та Михайлівка – лише 2 із 16 деокупованих за останні кілька тижнів. Бійці переконують, зупиняться, коли українські прапори майорітимуть по всій області. Та я знаю своїх людей, знаю їхній настрой. На жаль, ми самих лучших втрачаємо, але це не повлияє на дальніше продвіження наших військ, сил. Тому у нас нормальне командування, яке, перш ніж нас кудись послати, вони подумають, проработають всі варіанти. Треба звільняти нашу землю від всякої мерзоти. Бо в мене багато дітей, 5, і вони повинні жити в вільній країні. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». 70 порушників енергозаощадження знеструмили. У Кривому Розі у підприємців, які не економлять світло, електрику вимикають. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його словами, із 17-ї і до пізньої ночі на вулиці Кривого Рогу вийшли 19 патрулів. Порушникам економії без зайвих розмов відрізали світло. Серед тих, хто знехтував енергозаощадженням – мережі аптек, заправки та невеликі крамниці. Далі буде, пообіцяли у військовій адміністрації Кривого Рогу. В кожному районі Кривого Рогу створено робочі групи, до складу яких входять представники силових структур. Вони жорстко контролюватимуть виконання правил режиму суворої економії електроенергії. В 17.00 вулиці міста патрулюють зведені мобільні бригади за участю співробітників поліції, інших силових структур. Порушників правил відразу повністю відключають від енергопостачання. Наголошую, винятків не буде ні для кого. Наразі ці робочі групи працюють і, можу сказати, відключено вже 17 об'єктів бізнесу. Це примусово відключено. А у Дніпрі з 21 жовтня на годину раніше вимикатимуть вуличне освітлення – з 19-ї. На мостах світло згасатиме опівночі. Про це заявив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. За його словами, о 19-й вимикатимуть світло у парках, скверах, пішохідних зонах, підсвітку дерев та інші елементи благоустрою міста теж вимикатимуть. Нагадаємо, раніше світло у Дніпрі вимикали о 20-й. Економить світло й електротранспорт. У Дніпрі 21 жовтня на маршрути вийшло менше тролейбусів та трамваїв. Причина – економія електроенергії. Про це повідомляють в міському департаменті транспорту. Яких саме маршрутів стосуються зміни, читайте на сайті мерії. Зазначені маршрути працюватимуть в оперативному режимі, а не за звичайним розкладом. Задля вагомішого заощадження електроенергії у вагонах трамваїв та тролейбусів вимкнуть опалення. Зміни і в метро. Сьогодні буде зачинена станція Заводська. Поїзди на ній не зупинятимуться. Відчинені двері станції виключно для укриття. Задля економії не курсуватиме й один потяг. Куди бігти під час сирен учням? У школах Дніпра облаштовують укриття. У такому сховищі можна буде перебувати мінімум добу, повідомляють у мерії. Як привели до ладу шкільні укриття, перевірив міський голова Борис Філатов. Перечекати сирену в ньому можуть не тільки діти та вчителі, а й мешканці, яким ніде сховатися. Облаштують укриття у 116 школах. Це стосується приміщень, де є для цього вільний простір, а також вентиляція та вода. Укриття розраховано не менше, ніж на 24 години. Реально усі 24 години можна сміливо провести у цьому укритті, оскільки було забезпечено достатня кількість води, є аптечка, є місця для того, щоб комфортно себе почувати. Також зараз проводиться процедура закупівлі на тепловентилятори у холодну пору року.
Тому комфортні умови 24, навіть 48 годин, вони тут забезпечені. Для зручності в укритті облаштовують вбиральні та місця для сидіння. У сховищі також будуть Wi-Fi та система аварійного освітлення. А ще в укритті – аптечка, вогнегасники, лопати, ломи, сокири. Хочу особливо підкреслити, що ці укриття зроблені не тільки для наших школярів та для наших вихованців дитячих садочків. Це укриття, якими можуть користуватися всі мешканці прилеглих будинків. Ви на власні очі можете побачити, як все зроблено. Зроблено все дуже-дуже якісно і по всім стандартам, які від нас потребує МЧС. І скажу так, що, знаєте, треба було подивитися, що у цих підвалах було раніше до нашої реконструкції і порівняти, що зроблено зараз. На 10-й поверх пішки у Дніпрі продовжують ремонтувати аварійні ліфти. Так, за зверненням мешканців будинку до ладу привели підйомник по вулиці Киргизькій. За словами фахівців, ліфту майже 30 років і він вже був в аварійному стані. Там замінили станцію керування, електропроводку, кабіну, кнопки, канати та обмежувачі швидкості. Також упродовж 2-3 тижнів після закінчення ремонту проводять пусконалагоджувальні роботи, після чого ліфт буде готовий до експлуатації. Водночас ремонтують і підіймач на житломасиві Тополя 1. Там ліфт часто зупинявся, заїжджав на кілька сантиметрів нижче або вище за потрібне. Я составила заявление, съездила в департамент, отвезла это заявление. Человек, который обследовал наш лифт, показал фотографии, он сказал, что ему осталось жить не больше недели, поэтому он таки действительно требует замены. Ну и в тот же день, четверг, 29 числа, приехали люди и стали демонтировать. Была поменена станция управления, была поменена проводка, были поменены все створки по этажам, купе кабины, были поменен пост вызова, пост приказа, канаты, ограничитель скорости, КВШа. Сейчас проводятся наладочные работы, лифт находится в данный момент в рабочем состоянии, просто мы дорабатываем какие-то моменты. Поки його колеги вивозять людей з-під обстрілів, він кличе «Руський мір». У Кривому Розі СБУ спіймала залізничника-колаборанта. Працівник сфери залізничних перевезень мав проросійські погляди, але до вторгнення РФ в Україну приховував їх. Та з 24 лютого кремлівська шестірка долучилася до проросійських спільнот у соцмережі та постила дописи на підтримку окупації. Публікації супроводжував коментарями, де підтримував терор і обмовляв ЗСУ. Ще одну зрадницю викрили в Павлограді. Працівниця підприємства вугільної промисловості на особистій сторінці в соцмережі просувала антиукраїнські наративи. Геноцид та окупація українців була чи не основним контентом жінки. Вона схвалювала дії ворога та підтримувала путінський режим. Її друзями стали росіяни, з якими вона активно спілкувалася в антиукраїнських пабліках і групах. В обох зрадників вилучили комп'ютери та телефони, кремлівським прислужникам повідомили підозру за колабораціонізм. Від меблевого гарнітура до засобів гігієни. Молодь Дніпра згуртувалась, аби допомогти шелтерам. Понад 40 тонн гуманітарної допомоги розподілять між півсотнею шелтерів Дніпровського, Криворізького, Нікопольського, Кам'янського та Новомосковського районів Дніпропетровщини. Необхідними речами допомогли міжнародні партнери. За логістику відповідає Молодь області. Вони планують, що, до якого з прихистків і коли везти. Студенти й вантажать гуманітарку. Так, одному з шелтерів відправили матраци та стільці, постільну білизну й рушники. Запакували й речі для прибирання кімнат та засоби гігієни. Софія серед тих, хто чекає на допомогу. Дівчина виїхала з Кам'янки Дніпровської Запорізької області ще в липні. Із собою вдалося зібрати лише одну валізу. Мені дуже актуально, тому що у мене були тільки особисті речі, а там постільна білизна, подушки, одіяла. Зараз холодно, в мене такої немає. Тим більше я студент, батьки на окупованій території. Попередньо збирається інформація по таких шелтерах, зокрема по нашій області, визначається, скільки там є людей, саме ВПО, які потребують допомоги, якої конкретно допомоги, тобто які їм необхідні товари.
це все узгоджується з самим МОМом. І відповідно на вже нашому регіональному рівні наша організація надає цю інформацію. І по цій інформації складається перелік з відповідальними особами, кількістю людей, переліком товарів. Купити ліки, не бігаючи до аптеки. В Україні з'явився новий портал для пошуку медикаментів. Онлайн-ресурс «Ліки.І». На ньому можна знайти препарат за вигідною ціною, забронювати товар у зручній аптеці, отримати детальну інформацію про ті чи інші ліки, а також підібрати недорогий аналог медикаментів у декілька кліків та без черг в аптеці. 39 вільних посад є в медзакладах Дніпропетровщини. Такі дані надає портал вакансій медпрацівників. Нині на платформі 38 посад лікарів і одна медсестри. Їх пропонують 12 лікарень та поліклінік регіону. Там чекають на анестезіологів, терапевтів, педіатрів, невропатологів, ендокринологів, хірургів, реабілітологів. Медики потрібні закладам Кривого Рогу, Дніпра, Синельникового, Кам'янського, Петропавлівки, Тернівки. Є вакансії і в лікарнях Синельниківського, Криворізького, Новомосковського районів, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Компактна, продуктивна, зручна в обслуговуванні. Попри війну, компанія «Аквадар» продовжує працювати і розвиватися. Нещодавно представила нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Від ідеї до втілення – це суто український продукт, кажуть розробники. Вони хотіли зробити його максимально простим у використанні. Для цього врахували вимоги клієнтів і особливості галузі та впровадили низку унікальних інженерних рішень. Чим ще живе зараз компанія і як підлаштовуються під воєнні реалії? Далі в сюжеті. Переформатували роботу, скоротили витрати на рекламу, маркетинг, заморозили нові проєкти, але зберігли найцінніше – колектив. Це дозволило дніпровській компанії «Аквадар» продовжити роботу навіть в умовах російської агресії і надавати клієнтам якісні послуги. Їхня спеціалізація – розробка, монтаж та обслуговування систем очищення води. У компанії зізнаються, бізнесу нині нелегко. Проте, як і інші, вони підлаштовуються під нові українські реалії і працюють далі, бо мають забезпечити людям доступ до найнеобхіднішого – чистої води. Наш центр чистої води був пошкоджено вибуховою хвилею від ракетних обстрілів ворожих. Але ми дуже швидко усували обидва рази ці наслідки і майже наступного дня наш центр був готовий прийняти відвідувачів, провести кваліфіковану допомогу, кваліфіковану консультацію по підбору, по монтажу, по сервісному обслуговуванню систем очищення води. Компанія «Аквадар» пропонує клієнтам європейське та американське обладнання для очищення води. Фахівці його монтують, налаштовують та дбають про сервісне обслуговування. А недавно компанія презентувала власну розробку – нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Це суто український продукт від ідеї до реалізації. Над ним працювали рік. Через війну роботу призупиняли, але врешті справу довели до кінця. Завдяки багаторічному досвіду в галузі водоочищення та впровадженню унікальних інженерних рішень, обладнання продуктивне і максимально просте у використанні. Кілька зразків нині на тестуванні. Система із пищевої нержавейки, закритий корпус, удобно монтувати, легко обслужувати, дешевісне обслуговування, в першу чергу. І преимущество, що є напоминання о сервісному обслуговуванні, є звукова індикація. Апарат, який може видавати до 150 літрів в час чистішої кристальної води і до 2000 літрів в день. Працюють у компанії і над іншими проєктами. Про них обіцяють розповісти пізніше. Кажуть, зараз мають нагальніші справи. Допомагають колегам і партнерам, які боронять Україну на передовій та йдуть на поступки клієнтам, які через російську агресію опинилися у скруті. Фірма заморозила орендну плату за обладнання, поки ті знов не зіпнуться на ноги. Ми надали деяким нашим клієнтам, які використовують наше обладнання на умовах оренди, фінансові канікули. Тобто вони зовсім не платили за наші послуги, коли не мали можливості. Зокрема, це частина навчальних закладів, на базі яких були розвернуті волонтерські хаби та місця для тимчасових переселенців, для тимчасового їх утримання. Чиста, смачна та корисна. Всі, хто хоче відчути це на смак, чекають у центрі чистої води «Аквадар» на Грушевського у Дніпрі. Яна Стриж, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Мистецтво на ЗСУ. У музеї історії Дніпра пройшов показ стрічки «Олесь Гончар. Слово як зброя». Прем'єра мала відбутись 24 лютого 2022 року, проте через повномасштабне вторгнення показ скасували. Тоді у квітні режисерка Катерина Стрельченко вирушила із стрічкою у тур Європою. За 7 місяців фільм презентували офлайн у 15 країнах Європи, а також онлайн в Канаді та Колумбії. На виручені кошти придбали 3 позашляховики. Їх передали одному з батальйонів української добровольчої армії. Для нас цей тур була можливість привернути увагу до України, до її боротьби за незалежність, а також зібрати кошти для наших добровольців. Було зібрано 10 300 євро під час благодійного туру, на які ми придбали 3 джипи і передали нашим захисникам. Нині планується продовжувати показ фільму у Дніпрі. Наразі режисерка відкрила збір грошей на рації для військових, тож на показах можна донатити. Войовничий сарказм і праведний глум. У Дніпрі відкрилась виставка «Герц-18++». На ній роботи військових митців, переселенців і дніпрян, які своїм творчим баченням наближають перемогу українців над ворогом. Завітала на виставку і підняла собі настрій наша Вікторія Вахрушина. Картини, ескізи, скульптури та креативні інсталяції на злобу дня. Митців надихнула війна. Оригінальні роботи з цікавістю розглядають відвідувачі. Серед поціновувачів мистецтва – дніпрянка Яна. Каже, на виставці і цікаво, і моторошно одночасно. Зокрема, Яну зацікавила інсталяція із радянською сушаркою для волосся. Вона – як уособлення промивання мізків пропагандою. Це моє таке бачення, що це символізує, як боролись з инакомисленням в радянські роки. Це гамівна сорочка вишита в цьому ось фені старовинном. Не кожен зараз знає, що це фен. Лунають промови справа і зліва. Вони різні. Справа Фаріона, зліва я не впізнала, хто це. Це складає враження, що ти сходиш з розуму. І дуже незатишно, і хочеться звідти вийти. А от пані Світлану на виставці зацікавила картина Сергія Мочаліна, написана ще у 1999 році. На полотні пророчі події та відомі селебриті, з якими останнім часом пов'язано чимало скандалів. Я бачу, що передній план – це кольори аквафрешу. І золотий тілюнок, не знаю, як українська, її осяює. І на задньому плані сходить українське сонце. І, мабуть, все це, вся оця пушість від цього сонця, вона сходить. І про це, мабуть, ця картина. Автори інсталяції, скульптур та картин, представлених на виставці, представники творчого об'єднання ТОВ ТГШ Тараса Григоровича Шевченко. А їхні роботи наслідують давню козацьку тактику – здобуття ментальної перемоги над ворогом ще до початку битви. Глузування з ворога і зневага до смертельної небезпеки. Це демонстрували козаки перед битвою, танцюючи під стрілами та кулями противника. Це і є герць. Бездоганне володіння герцем у крові українців. На цій виставці зібрані твори військовослужбовців, художників і художників дніпрян, і художників, які свою долю пов'язали з Дніпром і тут розкрили свій талант. Їх об'єднує одна тема – це войовничий сміх. Це войовнича насмішка над ворогом, над смертю, над життям і над собою, яка властива нам, українцям, яка властива козакам, яка закріплена в наших історичних творах і в картинах. А ще на виставці світлини, гіпсові спотворені скульптури Путіна та його поплічників і, звичайно ж, кримська бавовна. А серед інсталяцій – процедура тарасування. Її мета – змусити денацифікаторів вивчити на пам'ять кобзаря, безпомилково відрізняти твори ТГШ і знати їхні назви. Зокрема, тарасування, зазначають на виставці, чекатиме всіх, хто прийшов в Україну з війною. Вирішили, що нам треба захищатися в якийсь спосіб. У нас є такий захисник. Думаю, що українців їх лють, люди пам'ятають надовго, звичайно, якщо повернуться до своїх Бурятії.
серед інсталяцій, на які можна споглядати вічно – затоплення крейсеру «Москва». Автор роботи Сергій Добровольський зазначає, на створення інсталяції надихався тією самою подією. Однак у свою роботу вніс корективи. Додав фігурки представників російської культури. Серед них – Толстой, Достоєвський, Горький, Лермонтов, Пушкін та Маяковський. Затоплення урочиста крейсера «Москва». Ця робота називається «Крейсер Москва». Тобто славетний крейсер у нас пішов на дно, а з ним взагалі вся російська культура і культурні коди, які притаманні Росії. Матрьошки, балалайки, самовари і тому подібне. На виставці і роботи київського митця Дмитра Коломойцева. Вівтар перемоги – одна з них. Особлює кроки до перемоги наших ЗСУ. Митець зібрав воєнні трофеї з поля бою, свої малюнки та зброю наших військових. А родзинкою вівтаря стала червона кнопка перемоги. Кнопочка нам теж досталась. Яким-то образом кнопочка називається «Стоп Москва». Откуда она появилась, непонятно, но мы просто на нее время от времени нажимали, и оно приводило к поразительным результатам. Виставка до 3 листопада включно у будинку архітектора. Вхід вільний та вітаються фрі-донати. Організатори кажуть, вподобані роботи можна придбати на сайті. Виручені кошти – на доброчинність. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Творчий привіт для українських захисників. Малюнки, листи та обереги передали дітки із Синельниківського району для бійців ЗСУ. Янголи-обереги, синьо-жовті браслети та малюнки з теплими побажаннями від дітей. Малеча зображувала козаків, військових та патріотичні сердечка, демонструючи любов до України. Частину поробок діти продали, на зароблене купили каву та пряники для військових. Решта скоро поїде до наших захисників. І приємна новина для школярів Дніпра та їхніх батьків. Департамент гуманітарної політики міськради повідомляє, наступний тиждень занять не буде. Діти йдуть на канікули з 24 по 30 жовтня. На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна!